розкішне життя так званих еліт. Їхні бізнеси, зрозуміло, шикарні автомобілі і право на безпреділ. Зв'язки, як і раніше, продовжують в Україні вирішувати практично все. Прямо зараз наша команда познайомить вас із одним зятем впливового мера, більше відомим як шеф. Він біжав за мною, преслідує, все время стріляє за мною, скажімо так, дихав в затилок. Ну, а тут вже він закінчив стрільбу, як би, і розвернувшись, убіжав. 10 травня посеред білого дня до цього подвір'я під'їхав чоловік і, нічого не пояснюючи, на очах у кількох свідків впритул розстріляв чоловіка. Одна куля прошила наскрізь ногу Олександра, ще дві застрягли у його тілі. Це одна пуля, яку достали у мене з бідра, вона розсипалась, ударившись об кость. А це ціла пуля, яку достали з ягодиці. І це не вперше, коли Олександр стає мішенню для цього стрільця. Я вважаю, що він хотів зі мною розправитися. Видимо, вбити мене хотів. На сьогоднішній день я відчуваю загрозу до сих пор своєї житті і переживаю за себе, за свою сім'ю. Через що сталася стрілянина і чому постраждалий не сподівається на правоохоронців? Я просто думаю, що третій раз він, мабуть, вже буде більш точний і зможе зі мною розправитися. Люстратор повертається до Могилева-Подільського. Прізвища та посади, які стоять за всією цією історією, прямо зараз. Добрий день. Мене звати Володимир Тимофійчук. Так. Я журналіст. Можете розказати? Не хочу, я з вами теж говорю. Забирайтесь. Сусіди досі налякані і бояться бодай щось говорити про ті події. Чесно тобі кажу, я боюсь, я не хочу цього всього знати, цього всього чути, тому що тепер дуже важкий, страшний час. Нам тут приїхали ночі, сказали нічого не говорити, бо спалять так. Люстратор з'ясував причину такого страху. Вони бояться, бо кажуть, що це мера якийсь родич, чи зять, чи хто там. І люди бояться, немає зв'язки. Більше про інцидент повідала Світлана Рудевич. Бо вони приїхали разом. Син зайшов за мною, ми пішли за казаном. А чує постріли, і Саша прибіг, і нога прострілена. А хто стріляв? Кажу, що шеф. Шефом у Могилеві-Подільському називають місцевого бізнесмена та депутата від блоку Петра Порошенка Сергія Шевчука. Він же – зять мера Петра Бровка. Світлана розповідає, цей самий народний обранець не вперше стріляє у людей. Її син також потрапив під приціл шефа. У нього стріляли на дискотеці, був ранений в грудь. Пулю витягнули. Однак, попри відкрите кримінальне провадження, місцевий авторитет так і не поніс ніякого покарання. Я вирішив усе з'ясувати та спочатку поцікавився у очільника міста, чи знає він про справи свого родича і взагалі, що за суворі 90-ті повернулися до Могилева. Ну що ж, люстратор зараз завітає до кабінету мера Могилева-Подільського Петра Бровка, а це, власне, його автівка. Про любов до розкоші та подвійне громадянство Петра Бровка ми вже розповідали вам не раз. Зокрема, люстратор цікавився, звідки у звичайного мера такі елітні автівки. В декларації записано два автомобіля – «Мерседес» і «Рендж Ровер». За які кошти ви купили за декларовані «Рендж Ровер» та «Мерседес»? У мене машини все життя є. І дві, і три. Я не купляю машини, які коштують дурні кошти. Ну, якщо 3 мільйони гривень – це не дурні кошти, то що вже казати про безліч маєтків, ресторанів, готелів та ринків, які належать родині мера. А зараз якийсь бізнес у вас є? У мене бізнесу немає. А ще колишній член партії регіонів. Та, як стверджують джерела, особистий ставленик Януковича. Ба більше, громадянин іншої країни. Ось довідка, яка засвідчує те, що пан мер – громадянин Молдови. І що найцікавіше? Я ж ходжу, отримую доручення, я маю допуск до державної таємниці. Як вам таке? Та зараз мені хочеться дізнатися дещо інше. Добрий день. Мене звати Володимир Тимофійчук, журналіст програми «Люстратор» телеканал «2+2». Хотіли поспілкуватися з мером вашого міста Петром Бровком. А його зараз немає на місці. А де він? Ну, не казав. Не казав. А автівка це його? Мерседес? Я не знаю, не бачив ще. Не бачила. Добре. Зато правильно. А йдемо показати вам фокус-покус. Доброго дня. О, кажуть, що вас немає на роботі. Як це ви потрапили сюди в кабінет, коли вас охоронець каже, що вас немає? Звичайно, через двері. Петро Бровко, схоже, здивований не менше за мене.
Певно, не очікував, що люстратор так швидко повернеться до Могилева. Пішли, що ви? А ми не можемо тут поспілкуватися? А? Де? Ну, ваш охоронець каже, що вас немає на роботі. Як так? Ну, у вас немає. Якийсь окремий вхід сюди чи як? Так, да, через дах. Вертоліт маєте чи як? Да. Ну, мерседес у вас дуже гарний, а вертоліт має? А гелікоптер. Гелікоптер, так? Так. Ага. Винтокрил. Мушу відразу сказати, що розмова з мером у нас не склалася. Петро Бровко бігав від нас по всьому місту, встигаючи раз по раз мене лаяти і звинувачувати у всіх земних гріхах. Хто ви є такий? Я журналіст, я вам посвідчення показав. Ви не журналіст. А хто я? Ви виконавець гнилих замовлень. Ну, я вас звинувачую в тому, що ви працюєте по замовленню. Послухайте, вам ви розумієте, що це є наклеп. Ви це... продажні журналісти, які виконуєте ганебні, брехливі замовлення. Ну, от ми зараз, зокрема, хочемо поспілкуватися з мером. Чи знає він про інцидент, який стався 10 травня? Мер не бажає з вами розмовляти. Ви можете це зробити? Ну, як так може? От, дивіться, мер не бажає спілкуватися з людьми. Ну, як? От, ну, як таке може бути? Ну, це якось таке, знаєте, ну, невічливе ставлення просто. Ви нам екскурсію проводите зараз, чи як? Ну, поясніть просто своє, чому ви так себе ведете? Я ж до вас прийшов нормально, спілкуюся з вами нормально. Спокійно. Ви прийдете нормально, будемо розмовляти. Ну, як нормально? Скажіть, як ми до вас прийдемо по-іншому? Скажіть, як? Цивілізовано. Цивілізовано це як? Скажіть. Ну, так цивілізовано. Ну, отак оце як? Проплатили яка... замовлення виконувати. Ідіть виконуйте його. Ну, ви мене знову звинувачуєте в чомусь. Ви брехливий. Я особисто. Безвідповідальний. Я особисто. Абсолютно безсовісна людина. Доходило і до погроз. Сій на місці, як не хоче чекати. І навіть фізичної сили. Да, станьте, пожалуйста, постійте. Руку заберіть від мене. Чого ви мене тиснете, мені руку? І наостанок ще одна мерзка відповідь. Зможемо поспілкуватись з вами? Це дуже зайнято. Порожнім місцем нема що спілкувати. Ви мене назвали порожнім місцем. Да. Із заявою про образи журналіста з боку міського голови я звернувся до правоохоронців. Зараз заява ваша зареєструється. Угу. Будуть розглядати, де питають мера міста, вона дасте відео і далі будуть. Приймати рішення, так? Звісно. Сподіваюся, хоча б нова поліція вплине на цього чинушу. Однак вседозволеність та безкарність мера і наближених до нього вражає. Відтак зять мера, депутат Сергій Шевчук, не боїться погрожувати родині постраждалого. Він мене перестрів і сказав, що зі мною може трапитись таке ж саме, що з моїм зятем. І моє майно, і моя машина дуже легко горить від однієї спічки. Ага. Сказав, що я прекратила займатися цією справою. Поліції на такі погрози відповідь одна. Сказали, що немає ніякого факту злочину. Люстратор на прийомі у керівництва міської поліції. Я хочу пояснень. Проте чую стару добру пісеньку про попередників. До мене попередник був, значить, то я за ті події, які сталися, сказати нічого не можу. І все ж таки з'ясовуємо, хто займався цією справою. Андрій Суходольський, слідчий Могилів-Подільського відділу поліції. Тобто ви як слідчий проводили якісь слідчі дії? Огляд місця подій безпосередньо призначення експертиз. А що там за огляд, що він показав? Були вилучені кулі якісь? Не було. А чому? Тому що не знайдено. Ви не знайшли кулі? Не знайшли. А оці дирки, які в... Були виявлені дирки, оглянуто експертом. Були фотографовані? Так, зафотографовано, зафіксовано, все повністю. А експертиза вже була проведена, чи ви ще не знаєте? Призначена тільки. А скажіть мені, будь ласка, а свідків ви допитували? Частково. Свідків допитав частково. Добре, що не поверхнево. Куль не знайшов, а дірки у паркані хтось порізав. Професіонали. А потім? Ми вже на даний момент відношення до даної справи не маємо. А де можна знайти нам Сергія Шевчука, не знаєте? Не знаю. Він приватний підприємець, займається приватним бізнесом. І доки ми їздили містом у пошуках стрільця-шефа і роздивлялися мільйонні елітні маєтки молодого депутата, він знайшов мене сам. Ви скажіть мені, скільки вам грошей заплатили для того, щоб ви їздили це все робили? Можете розказати про той інцидент 10 травня? Ви заказні, інформаційні. Ми це вчули вже. Ви можете розказати про 10 ще травня? Раз, за яке 10 травня? Говорити про стрілянину не хоче. Каже, то не він. І сам жертва наклепу за те, що бореться з місцевими контрабандистами. Я як депутат неодноразово звертався в міліцію, щоб це всю лавку прикрили. Один бандит, другий, всі вам гроші платять. Ви що самі не знаєте? Ви знаєте, що я законопослужний гражданин. Я налога платив, ви знаєте. Добре, за язика вас ніхто не тягнув.
То може пояснити люстратору, звідки у вас така розкішна автівка вартістю у більше мільйона гривень? І чому ви її не задекларували? Ця автівка зареєстрована на вас? Це ваша автівка? Ви задекларували її? Все, до побачення. То чому? Я рад вас був бачити, до побачення. Ну, давайте поспілкуємося з вами. І вже за півгодини мені зателефонував начальник поліції. Виявляється, Сергій Шевчук, який сам під'їхав до мене серед міста, вигадав свою історію. Що проникли на територію домоволодіння, налякали дітей. А хто саме? Ну, чоловіки з відеокамерою. Ну, ви ж розумієте, що це просто видумка? Так, ні, ви ж все, я в курсі діла. Я знаю цю всю братву, я в курсі діла. Зять мера, депутат пропрезидентської фракції, не вказав у своїй декларації не лише автомобілі, а й цілу купу іншої власності. Зокрема, будинки, ресторани, ігрові зали та ринки. Але бізнес? І ще, звісно, бізнесом займаюся. У мене до 30 людей найманих працівників. І кожному із них я плачу зарплату. Виявляється, його заробіток за рік склав всього 50 тисяч гривень. Це, власне, майбутній будинок зятя мера міста Могилів-Подільськ Сергія Шевчука. Однак і цього депутату замало. Віджимає ще й чуже. Того місяця приїжджає депутат міської ради Шевчук Сережа, по клічці Шеф, і приводить з собою, приїжджає з ним ще три хлопці і одна дівчина. І сказали, що це люди, він сказав, що це люди з горисполкома. Вони мені будуть роз'яснювати, де моя земельна ділянка. І після таких роз'яснень. Це вон до земля вже знаходиться Шевчуку Ігорю, це тобто, як його братові. А ця земля вже знаходиться вже Шевчуку Альоні. Моєї ділянки немає. Моєї ділянки взагалі немає. Дело передают от одного следователя к другому. У них, наверное, это уже как что-то вроде игры. И никто конкретно не хочет ставить по закону разбираться. Повернімося до стрілянини. За поясненнями я приїхав до Вінниці. Адже саме тут нині ця справа. Але щось не надто просувається. На сьогодні поки що жодній особі не оголошено про підозру. На цьому етапі слідство не розголошує деталі досудового розслідування. Сподіватимось, що це дійсно таємниця слідства, а не покривання справжніх злочинців. Бо тому що попри очевидні факти і докази, досі нікому не оголосили підозри, виникають певні сумніви щодо об'єктивності розслідування. Люстратор стежить.